Стировою вежу назвали тому, що вона найближча до річки Стир, яка, подібно до лука, огинає фортецю. Від слова «лук» за однією з версій походить назва Луцька. Стирову вежу звели останньою. Добудовував її князь Свидригайло, укріплюючи фортецю, і тим самим завершив будівництво замку. Тому башту ще називають Свидригайловою, розповів директор Луцького історико-культурного заповідника Павло Рудецький. Вежа ніколи не використовувалася для проживання. Але все ж таки вона має таку своєрідну загадку чи родзинку, адже там є вбудований в стіни, в мури вежі вбудований камін. От, тобто це свого вже є такою ознакою того, що все ж таки там проводилися якісь засідання. Тобто це могли бути вирішення якихось питань, вирішення судових, скажімо, якихось спорів. Сьогодні стирова вежа – один із туристичних пунктів у Луцькому замку. Дійти до неї можна буде через галерею, яка теж досі була закритою для відвідувачів, зазначає заступник директора Луцького історико-культурного заповідника Віктор Баюк. У цій башті був замковий суд, були замкові писарі, які займалися документами і князівськими, і документи, власне, самого міста. Внизу, в підземеллях башти, була в'язниця для людей, які відбували покарання за присудом князя. Отам, в тій башті, є свідчення, що там був Данило Братковський, відбував своє покарання, який пізніше був страчений на площі Ринок у Луцьку. Стіни до 2,5 метрів товщиною, напільні стінники отримували навантаження під час того, як хотіли захопити Луцький замок. Стіни зроблені з крупної цегли на вапняковому розчині, досить міцні. То є первісний камін литовського часу, дно топочної камери, підлога виложена цеглою, давньою цеглою. Повністю збережений купол, надзвичайно цікавий купол, який складали з цегли майстрами. Майстри були надзвичайно вмілими, щоб скласти з цегли отаку архітектуру. А розпочне туристичний сезон у Свидригайловій башті виставка картин із Дубенського замку, каже Павло Рудецький. Будуть представлені картини учасників пленерів, які проходили кілька років поспіль у Дубенському замку. І ці картини пов'язані з історичною тематикою, з цілої Волині, зокрема і Дубна, і нашого регіону. Ближчого. У Луцькому замку діють картинна галерея, музеї книг і дзвонів. Останній єдиний в Україні, тому то давно прописався фестиваль дзвонарів. Дзвіниця розташована над підмурівками церкви Іоанна Богослова 12 століття. Останніми роками вона відроджується, власне, як храм. Це перша мурована святиня на території Волині, це до Монгольської доби, це 12 століття. І багатьом відвідувачам вона допомогла для зцілення, тому що люди дотикалися до залишків будівель, до залишків стін цієї церкви. І фактично мені розповідали, що деякі хвороби в них проходили. 1429 року в Луцькому замку відбувся з'їзд європейських монархів. Литовський князь Вітовт забажав свого коронування, щоб послабити тиск Польщі і здобути для князівства Литовського суверенітет. До цього його підштовхував імператор Священної Римської імперії Сигізмунд І Люксембург, який також хотів послабити вплив Польщі на угорців і прусів. Але поляки корону в Луцьк не пустили, а згодом помер і Вітовт. Через багато суперечок між правителями вагомих рішень не прийняли. Проте про Луцьк дізналися як про південну столицю Великого князівства Литовського. А нині князівська тема стала головною у проведенні найгучнішого фестивалю «Ніч у Луцькому замку» і започаткувала в місті фестивальний туризм. Це такі фестивалі, як «Волинська княжна», такі фестивалі, як «Фудфест», такі фестивалі, як фестивалі сімейного дозвілля, фестивалі для діток. Тобто це все те, що ми можемо показати нашим відвідувачам, щоб їм краще запам'яталося, власне, от наш замок. Щодня гостей замку вітає луцький кликун.
Від фортеці ведуть чимало підземель. Мури мають свої легенди і найбільшу відмінність від інших замків України і Європи в цілому. В Луцькому замку час від часу появлявся чоловік, який був в плащі, який перелазив стіну Луцького замку, де вона дотикається до шляхетського будинку, з'являвся, потім так само таємниче зникав. Ну, ми так думаємо, що це, напевно, один із тих охоронців Луцького замку, який ніколи не був взятий приступом. Про Луцький замок як музей, як пам'ятку, говорять тільки добрі справи і добрі легенди, тому що тут не було вбивств, тут не було, скажімо так, якихось таких жорстокості. Тим Луцький замок і захоплює багатьох відвідувачів. Ганна Степанюк із Нововолинська тут уперше. Я стараюся поринути в ті часи, коли тут ходили люди колись, як вони воювали, як вони добиралися. Ой, я навіть не можу передати вам. Це все таке хоп-хоп-хоп, я дивлюся, і як будто би там колись. Я не знаю, я не вмію так розказувати. Ну, мені це дуже подобається. Є тут автографи сестри Лесі Українки Ольги Косач, видряпаний на цеглині. А на початку 90-х на в'їзній вежі вперше в Луцьку вивісили державний прапор України. Кілька років тому Луцький замок увійшов до семи чудес України. І сьогодні він найвідоміший туристичний об'єкт Волинської столиці і працює щоденно.